нами небо. Стихія свободи, підкорити яку здатні по-справжньому вільні. Ті, хто мріє, працює та ризикує щодня. Ті, хто знає, як досягнути визначеної цілі. Ті, хто потужність реактивних двигунів перетворив на легкість вітру. Їх життєвий та бойовий досвід, їх професійність та впевненість дає віру іншим, тим, хто чекає їх на землі. Українські соколи, льотчики-аси, якими захоплюються та пишаються, в яких по-справжньому вірять. Робота по первому варіанту. Разом лево начали. А вони вірять в небо. Там, де на шалених швидкостях та навантаженнях кожна мить надзвичайна та неповторна. Форсаж. Під рідним прапором, назустріч простору, швидкості та свободі, з честю та гордістю, українські соколи. Вітер встрічний за піді. Зарулення по стандартній силі, крайній рульовці, там зброс, далі спеціальний. Молодці, слава Україні! Героям слава! Пишаємось вами! Дякуємо за те, що наше небо під захистом ваших крил!